Цей футбольний майданчик зі штучним покриттям учора відкрили в 19-й рівненській школі за кошт громадського бюджету. Вартість проєкту – 1 мільйон 250 тисяч гривень, розповіла авторка проєкту депутатка Рівнеради Любов Романюк. За нього проголосували у 2017-му. Це третій проєкт на території 19-ї школи. Перші два – баскетбольний майданчик, тренажерний майданчик – з'явилися минулого року. Якби це ідея всіх мешканців мікрорайону, батьків цієї школи, для того, щоб створити для дітей спортивний осередок. З'явилася така хороша можливість, як громадський бюджет, і ми подали ці проекти. Якби і рівень підтримки показав, що ці об'єкти справжні потрібні. Не всі підтримані проекти громадського бюджету реалізовані. На підтриманий у 2016 році парк на Грабнику треба знову шукати гроші, бо місто їх уже не резервувало. Для повноцінного облаштування урбан-парку «Перша точка» в гідропарку необхідний дозвіл уряду на відведення берега Усті управлінню молоді і спорту. У 2016 році стартував громадський бюджет, в тому числі наших три проекти, які перемогли. Це дитячий майданчик сучасний, стрільбольна зона та стріт-зона для активного відпочинку молоді. На сьогодні реалізований лише один – це дитячий майданчик, оскільки його процес реалізації є набагато простішим, ніж тих двох інших, оскільки немає непотрібного погодження з Києва щодо відведення земельної ділянки. На сьогоднішній день ми плануємо до кінця року отримати погодження з Києва по тим двом проектам і приступити у 2020-му до його реалізації. Із 72 проектів переможців реалізовано 40, підсумовує координатор громадського бюджету Рівного Микола Полюхович. На цих кадрах, знятих у жовтні минулого року, представники координаційного комітету дістають зі скриньок бланки з голосами. Торік перемогли 17 проектів. Усі перебувають на етапі реалізації, розповів Микола Полюхович. 5 великих, 3 з них – шкільні футбольні майданчики зі штучним покриттям. Тоді міський голова Рівного Володимир Хомко пояснював, що школи голосували організованими групами. Цьогоріч правила змінили, аби такого не допустити. Це, зокрема, стосується віку голосуючих. От він в цьому році буде не з 16, а з 18 років рівняни будуть голосувати. Були теж певні якісь звинувачення, що хтось когось водив, там, що люди не зовсім свідомі ще в цьому віці, от хтось когось водив групами, от вони під чиїмсь тиском, можливо, там голосували. Були школи, наприклад, які щорічно подають і виграють, тому що вони мають велику кількість учнів, батьків, тобто, ну, з'явилися такі підозри, що з'явився такий адмінтиск освітньої категорії. Якщо проекти стають переможцями цього року, наступні два роки вони не подаються, на цій території нічого не буде реалізовуватися в рамках громадського бюджету. Ірина Стасюк з вівторка проводить семінари в інформаційно-просвітницькому просторі «Інфохаб». Вона розповідає, як уникнути поширених помилок, наприклад, дублювання ідей чи залучення неміських територій. Цьогоріч подача проєктів розпочалася 15 квітня. Як важливо проконсультуватися, проговорити з управліннями до подачі проєкту свою ідею. Можливо, вона вже закладена в бюджет, можливо, вона вже буде реалізована цього року. Щоб не дублювати, щоб потім не ображалися мешканці, що от ми не знали, а ви подали і були якісь зауваження. До вашої уваги погоджені торік проекти. Цьогоріч заявки прийматимуть до кінця травня. Загальна сума лишилася такою, як була – 10 мільйонів гривень. Але максимальну вартість проекту зменшили з 1,5 мільйона гривень до 1. Навчальні фестивалі другий рік поспіль не можуть мати бюджет більше, ніж 250 тисяч. Володимир Струс, Юлія Друктиніте, Павло Ільчук, Микола Штемпель. Новини ЮА Рівне.